Це черговий пленум обласної ради профспілок, який збирається щороку, згідно статуту, ви знаєте, не менше одного разу. І сьогодні ми будемо розглядати шляхи удосконалення методів нашої роботи в цілому, по різних галузях. Ми в себе у галузі культура практично зразу першими, можна сказати, в області розпочали рік первинної організації, про який сьогодні буде говоритися, вірніше, якщо можна так сказати, дали в області старт проведенню цього року. І впродовж цього року повністю ми проводимо свою роботу, підпорядковуючи інтересам первинної профспілкової організації. Ми об'їхали фактично всі райони області. Ось нещодавно буквально проводили, ще місяць немає, засідання президії в Виноградівському районі, де ознайомилися з роботою, спільною роботою Виноградівського райкому профспілки працівників культури та районного відділу культури з вирішення питань соціально-економічного захисту працівників культури. Питань, звичайно, є багато. І зважаючи на представництво, хто буде сьогодні в нас присутній, з обласної ради, з обласної державної адміністрації, можливо, окремі з них, якщо буде кому, я і буду ставити сьогодні. Але галузь культури, ви знаєте, це дуже вразлива галузь. Ви знаєте, що ми фінансуємося з місцевого бюджету. І ось нещодавне підвищення заробітної плати працівникам дитячих мистецьких шкіл поставило перед нами дуже багато питань саме на місцях. Ну, відомо, що з підвищенням мінімальної заробітної плати до 3200, 28 грудня постановою Кабінету міністрів було підвищено заробітну плату працівникам бюджетної сфери. Так ось там було зазначено, що працівникам позашкільних мистецьких шкіл, я буду про культуру, хоча аналогічно є в освіті, там дитячі садики і так далі, виплати проводяться за рахунок місцевого бюджету. Всім добре відомо, що на освіту і на охорону здоров'я є субвенція з державного бюджету. На культуру її немає. Тобто нам виділені кошти, і ось в окремих районах поставлено зараз, що вписуватися в ті кошти. Ось, до прикладу, я вам приведу один район, от Воловецький район. З початку цього року, з підвищенням мінімальної заробітної плати до 3200, звичайно, заробітна плата підвищена. Але надбавки за престижність роботи в мистецьких навчальних закладах. Там у нас Воловецька дитяча школа мистецтв і Нижньоворіцька школа. З них зняли 20% надбавку за престижність. З бібліотечних працівників зняли 50% надбавку, яка виплачується згідно постанови Кабінету міністрів ще з 2009 року. Тобто, з одного боку, коли виплачувалися ці надбавки, зарплата працівника була, скажімо так, 3500-4 тисячі. Зараз, в зв'язку з підняттям зарплати, вона, тобто, фактично не зросла. Плюс іще така болюча для наших гірських населених пунктів проблема, як гірські, які уряд включив до цієї мінімальної заробітної плати. В області не виплачуються гірські. Ну, ви знаєте, що гірські були передбачені для районів гірської місцевості. Їх в області, в Україні тільки 4 області, і то не всі населені пункти.